Всім привіт, з вами Кравтяренко, а ця нагла сіра морда хоче їсти і робити кусь. Як бачите, кусь вона вже зробила. Тож, щоб запобігти подальшому насильству, треба зробити годівницю. А оскільки я ледачий, то я хочу зробити цю годівницю автоматичною. Точніше, я її вже зробив, але її треба допрацювати, а про зміни, які я хочу внести, я розкажу в цьому відео. Працює годівниця ось так. Фактично конструкція годівниці дуже проста. Вона складається з трьох елементів. Це роз'єм живлення Type-C, серводвигун MG995 для обертання коліщатка подачі корму та ESP32 з камерою. На практиці виявилось декілька проблем. Перша – це незручне додавання корму в банку. Оскільки годівницю треба перехилити, щоб корм не висипався назовні. Друга проблема – це мурахи. Вони дуже полюбили цей корм і постійно крали його з котячої миски. Цю проблему я вирішив додаванням червоного обідка до конструкції. Ну а остання проблема – це заїдання корму при видачі. Цю проблему я буду вирішувати вже в цьому відео. Альтернативний варіант конструкції я підгледів в інтернеті, тож малюємо, слайсимо і друкуємо. Роздрукували, звісно, поганенько, але для тестування прототипу підійде. Отже, можете побачити, що з горохом або з круглим кормом ця конструкція буде працювати. Але компанія Йозера – професіонали в виготовленні протитанкових хижаків. Це вам не зуби дракона. Цей корм застрягає буквально у будь-якій конструкції. Тому треба проєктувати іншу систему. Для цього прототипу я вирішив зробити щось схоже на конвейерну систему. Корм під дією сили тяжіння падає на обертаючийся вал і проштовхується далі, до видачі в миску. Цей прототип видався мені більш перспективним. Конструкція проста і потребує слабшого двигуна. Також немає проблеми застрягання корму при видачі. Прототип працює, але необхідно збільшити вікно подачі корму. Отже, пройшло декілька днів моделювання та друку. Не буду мучити вас відео усього цього процесу. Загалом на весь проєкт пішло десь 700 грам пластика, але для фінальної версії потрібно лише 300 грам. Все через те, що майже кожну деталь довелось друкувати двічі для покращення конструкції. Для прошивки ESP32 створюю шаблон проєкта та завантажую його через програматор.
Коли ESP32 з'являється онлайн, тоді вже можна скопіювати залишок коду та прошити її дистанційно. Прошивка завершена, можна збирати все докупи. Отже, починаємо збірку. Спершу прикручуємо 4 ножки. Зробив їх знімними, щоб була можливість використовувати глибшу миску. Далі до підставки я прикручую основний каркас. Майже всі з'єднання в цьому проєкті зроблені на саморізах. Для електричних з'єднань я використовую простий трійник, зроблений із PLD-гребінки з кроком 2.54 та макетної плати. Далі встановлюю двигун MG90 та його шестерню. Для жилення я знову взяв USB-роз'єм Type-C, розпаяний на макетну плату. Ці гвинти я вкручував перший раз, тож з ними довелось помучитись. Звісно, якщо використовувати різьбові втулки, то вкручувати гвинти легше, але вплавляти їх в корпус – це додатковий клопіт. Далі приміряю серце цього проєкту модуль ESP32 з камерою та починаю прокладати необхідну проводку, спеціально відведену для цього канавку. Для фіксації проводки я використовую частину прутка, з якого друкувалась модель. Електричне з'єднання усіх компонентів дуже просте. Просто поєднуємо усі провода кольор до кольору. За кадром я закріпив USB-роз'єм термоклеєм. Тепер фіксуємо проводку скруткою або стяжкою. Починаю збирати модуль видачі корму. Для того, щоб занадто сипучий корм не висипався, коли це не потрібно, я додав бар'єр, зроблений з пластикового пакету. Конструкція майже зібрана, залишилась остання деталь. Фіксую кабель живлення. Перша перевірка і прототип готовий до тестування. Для першого тесту, як завжди, беру горох. Бар'єр погано справляється з ним. Для таких сипучих кормів необхідно брати або мою першу конструкцію, або робити більш жорсткий бар'єр. Тим не менш, тест пройдено. Корм видається порційно. Для другого тесту я вже взяв круглий корм, і бар'єр працює чудово. Зайвий корм не висипається. Отже, цей тест пройде. Для останнього тесту встановлю банку з протитанковими їжаками. 1,5-літрової банки моєму коту вистачає на 2-3 тижні. Але при необхідності можна встановити банку на 2 чи на 3 літри. Тест пройдено. Можна приступати до польових випробувань. Для Home Assistant я зробив простий віджет, що транслює відео з камери та видає корм при натисканні.
Отже, тепер котик може прийти поїсти, а я можу подивитись на його маківку. Отже, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк. Якщо хочете підтримати мій канал, то можете закинути копійчину на BuyMeACoffee. Також там будуть доступні креслення та конфігурації.